36 років Чорнобильській катастрофі. Похилили голови, запалили свічки та поклали квіти. Так вшанували ліквідаторів аварії, завдяки яким отримали майбутнє. Наразі в Закарпатті серед живих залишилося понад 3200 осіб, дотичних до боротьби з невидимим ворогом. Ця дата зібрала героїв біля пам'ятника у ротарі парку в Ужгороді. Заключалася робота охорони громадського порядку в місті Чорнобиль, я попав. Потім охороняли, там охорона була правительственної комісії. Я знаю, яку я отримав дозу. То написали небагато тоді, що там писали. Тоді взагалі з радіації мови було мало. То вже потім сказали, що які хвороби. Ми навіть не знали, що хто потерпілі, які в лікарні, які там і померли або обгоріли. Спочатку не було. Потім воно вже все потихеньку стало, як кажуть, озвучуватися. Наша задача була, як можна в такій ситуації кормити людей. Це задача всіх військових була, особливо ті, які непосередньо участвували в ліквідації наслідків аварії на ЧП. Тому що в такій зараженій зоні там треба особі умови, і продукти харчування, і все. Ну, знаходили оптимальні рішення, людей забезпечували всім повністю, і от так півтора місяця ми там були. Тяжко було. Чимало серед ліквідаторів, правоохоронців та працівників пожежної охорони. Моя робота була гасити. Там багато горів торф'яників, лісосмуг, багато горів, ну, бо хати були брошені, і горіли хати. Горіли 4 рази був на станції. На третьому блоці тушив, в кабельних тунелях тушив. Бо у нас були накопителі, що у нас знімали. А то дали мені такий карандаш радіорентген. Ну, ми противогази одягли туди-сюди, в общем, гасили десь 40 хвилин. Коли виходили, зняли, а дайте нам потім. І так потім. Неприємні хвилини, чесно вам кажу. Вони зараз у мене десь там, знаєте, залишилися на все життя. Я особисто отримав відповідну дозу радіації 2 рази. Перший раз це був 1986 рік. Другий раз я вже безпосередньо, як працівник пожежної охорони, мої колеги, що потрібно там робили. І відповідним чином отримали певну дозу радіації. От, на той час вже було ліквідовано от саме це, але ще були, ще горів ліс, ще горіли хати, які покинуті були, ще горіла трава, тому що ніхто там не прибирав біля тих сіл так от. І теж виїжджали, і теж гасили. Правда в тому, що коли гаситься, то водою, як правило, ця тапелюка, все остальне, воно піднімається. І всі ті працівники, які там були, вони теж отримали відповідну дозу радіації. І цьогоріч атомна загроза знову нависла над світом. Чорнобиль пережив другу катастрофу через окупацію агресора. Наразі ворог покинув територію Чорнобильської АЕС. Відновлена робота фахівців. Завдячуючи ліквідаторам Чорнобильської аварії, Україна стала тою сучасною країною, яка сьогодні є. Тому що ці люди, які приймали участь в боротьбі з невидимим ворогом, тому що на той час мало хто з них усвідомлював, наскільки є шкідлива для здоров'я і наскільки небезпечна для життя та радіація, якою вони піддавалися. Тому дуже велика кількість українців, на жаль, вже померла в результаті опромінення радіацією, але дуже важливо пам'ятати це, надавати відповідне належне їм всьому. Майже 1,5 мільйона гривень державних коштів цьогоріч передбачили на фінансування потреб чорнобильців. Також виділили 200 тисяч та ще 500 тисяч найближчим часом на протезування і лікування, каже Віктор Микита. Підтримують, чим можуть.